Уже 3 місяці у Львові функціонує учбовий центр торгівельної мережі АТБ. Це перший подібний заклад на заході України. Ще 2 працюють у Дніпрі та Києві. Сьогодні керівництво учбового центру підводить перші підсумки роботи. Навчання там вже пройшли більше 70 співробітників. Львівський навчальний центр почав функціонувати в березні 2017 року, з 26 числа, і наразі вже майже 80 кандидатів пройшли навчання на різні посади. Пройшли навчання в нас 4 кандидати на посаду керуючий магазином, близько 20 кандидатів на посаду заступник керуючого, майже стільки ж кандидатів було на посаду адміністратора, так само вчилися старші охоронці. Власні навчальні центри – гордість мережі, що займає лідируючі позиції у вітчизняній торгівлі. Нині АТБ нараховує близько 900 магазинів у 223 містах України. На підприємствах корпорації працюють більше 40 тисяч людей. В першу чергу це є можливість для жителів Західної України отримати професійні навички, знання, практичні навички і також рухатися вперед впевнено по кар'єрних сходинках. Кожного дня в АТБ скупляється близько 3 мільйонів покупців, і саме персонал має показувати, висловлювати довіру і підтримати наших покупців. На навчання зараховують кандидатів з внутрішнього і зовнішнього резерву, які пройшли усі попередні етапи відбору. Відвідувачі проходять лекції, семінари, рольові ігри та тренінги на різні теми, залежно від посади, на яку претендує кандидат. Усі інструктори навчального центру – колишні співробітники магазинів. Завдяки роботі центру співробітники мають можливість не тільки поєднати свої теоретичні знання з практичним, а й мають можливість колективно обговорити ті чи інші ситуації, які трапляються вже безпосередньо у роботі. Це є освіта, професійна дискусія, яка що може дати тільки лише такий спеціалізований учбовий центр. Саме навчальні центри забезпечують не лише професійне навчання працівників, а й розвиток управлінських якостей керівників та робітників внутрішнього кадрового резерву. До слова, 100% тих, хто сьогодні обіймає в мережі АТБ адміністративні посади, отримали професійну освіту саме у навчальних центрах компанії. Окрім традиційних форм навчання, активно розвивається напрям корпоративних тренінгів. В цілому, внутрішні розвиваючі тренінгові заходи щорічно відвідують більше 1,5 тисячі співробітників з усіх підрозділів корпорації.